Друзі, всім привіт! Магазин Резерв. Продовжуємо дивитися новинки. І ось сьогодні я хочу дещо приміряти. Те, що минулого разу показувала, от я його сьогодні хочу приміряти. Як же ж воно буде виглядати, принаймні, на моїй неідеальній фігурі? Що ж, аутфіт на весну – це така жилетка лаймового відтінку на змійці. Поверх іде чорний блейзер і ось такі сірий денім штани, точніше джинси, білі снікерси. Не знаю, візуально все, в принципі, влаштовує. Що мені не подобається? Мені не подобається взуття, мені не подобається дизайн цих кросівок. Зверніть увагу, вони йдуть на рижій такій платформі, точніше підошві. До цього луку я б все-таки підібрала чорні шкіряні кросівки або чорні лофери. Було б набагато краще. І, звичайно ж, не чорні носки. А так, в принципі, дещо мене ламають золотисті гудзики. Хотілося б, щоб вони були сріблястими. Здається, було б краще. Тоді логічніше йшли б сюди ці сірі саме джинси. Да? А взагалі то можна, в принципі, можна і так. Ну, кросівки там от були такі в резерв, да, в наявності, інших і не було. Чекаю від вас коментарів також, чи сподобався вам такий лук. Наступний аутфіт, дуже хотіла його приміряти, це ось такі штани палаццо і ось такий топ на гудзиках без бретелів. Це бретельки йдуть з мого, ви зрозуміли, з чого. Дивіться, топ іде на гудзиках, що дуже зручно, звичайно ж, тому що кнопки можуть просто тупо розстебнутися, якщо ви десь там піднімете вгору руку, да, там, чи нахилитеся. Кнопки просто можуть відкрити всі секрети ваші. Дивіться, штани дуже комфортні, тканина суперська, суперкомфортна, лук і елегантний, і в той же час спортивний. Можна вдягти, я тут в кросівках, можна підрегулювати довжину. На мені розмір 38, і топ, і штани. Рекомендую однозначно, можна поверх вдягати якийсь блейзер накидати, да, наприклад. На літо, ось дивіться, наприклад, на випускний навіть можна так вдягтися, якщо там хтось закінчує якісь навчальні заклади. Мені дуже подобається цей образ. Продовжуємо дивитися новинки. Дивіться, ось ідея такої футболки. Виглядає, да, як і як кежуал, і навіть може бути і діловий стиль. Можете самі купити ось такі намистини і обшити любу, нашити їх на виріз в любій білій футболці, чи то навіть чорній. І буде дуже елегантно. Тобто звичайна футболка перетворюється вже на такий елегантний вигляд. 699 коштує. Ось така, вона йде вкорочена. Неймовірний відтінок, дивіться, цієї сорочки. Тканина така дещо жата, вона така і є сама по собі, не треба нічого розважувати. Ось такі високі манжети, точніше високі. 1199 коштує така блуза. Так, смуга ніколи не виходить з моди, а навпаки, от зараз на весну супер варіант носити з чорними, ось, наприклад, класичними брюками, да? І поверх можна вдягати чи то бомбер, чи то чорний блейзер, чи то тренч, чи то ось такий навіть жакет. Дивіться, три одиниці, які можна разом поєднати. І лофери, наприклад, чорні також. І створити такий елегантний лук. Двобортний жакет коштує 1600. Він дуже теплий на підкладці. Але це полієстер 100%. Тому можуть бути оці всі катишки, утворитися дуже швидко і так далі. Ось така футболка, дивіться. Знову ж таки, тут ніби нашита якась така бісерна нитка. Щось схоже на те. 800 гривень. Можна самому щось вишити. Знову ж таки, тими самими намистинами. Красива смугаста. Made in Morocco. Тканина, дивіться, яка неймовірна.
Вона просто ніби тане в руці. 999. Я думаю, що це віскоза. Зараз перевіримо. Дивіться, я вгадала, 100% віскоза. Вона дуже класна. І я думаю, що вона вартує такої ціни. Так, тренчі в нас залишаються в моді. Це класичний двобортний тренч відтінку Camel. Ціна його 2799. Під тренч вдягаємо ось таку сорочку. Чорні класичні штани і лофери. Ось така сумочка є, дивіться, чудово. Або навіть ось такий шопер сюди. Да, більше підійде шопер ось такий до тренчу, до цієї сорочки. Можна з цією сумкою чорною, чорне взуття. А можна ось із таким варіантом шопер такий. Дуже стильно, темно-сині джинси. Я сюди бачу. Джинси скіні, темно-сині або навіть широкі. І лофери. До речі, що за лофери? Це новинка чи що це в нас? Це шкіра навіть, дивіться, так. Це шкіряні лофери з такими бляшками, бляхами, можливо, якось так це називається. Напишіть, як правильно це називається. Да, leather, дивіться, шкіра. 38,5. В мене в руках. Мені однозначно треба брати 39,5. Щоб не маломірили. Ціну не показала. Найцікавіше. Окей. Так, ціна 1599 гривень коштують такі лоферки. Дивіться, як гарно. І сюди сині джинси. Темно-сині. Ну, це мені так подобається. Я так собі це представляю. Це в нас шопер, який коштує теж 1600. Легесенький, але стильний. Зараз дуже багато з'явилося з тоненького трикотажу ось такого плану водолазочок. Дивіться, по 800 гривень дуже елегантні. Короткий рукавчик, але він все одно приховає там зайвий жир якийсь на наших руках. Потім вони йдуть в таких відтіночках пастельний. Блакитного і ось такий кремовий, теж 800, чудові, так само під тренч одягати, да? І з брюками, дуже класно, та навіть з джинсами і знову ж таки лофери, дивіться, вдягаєте ось такий, такий джемперок, лофери, джинси скінні або джинси широкі темно-сині, берете шопер або берете ось таку сумку і буде дуже круто і стильно. Це що в нас? Це в нас такі сорочки. Ой, неймовірний відтінок. Мені все більше подобаються ось такі пастельні. Він такий щось між зав'явшою такою трояндою і колір персика, можливо. Дуже красивий відтіночок. Made in Turkey, 1199, це ж віскоза, да? Це ті, що віскоза. І ось такий фісташковий відтіночок. Просто з білими, з синіми джинсами, дуже круто. А ось ще дивіться, такі костюми, теж фісташка. Гудзик неважний, у мене навіть ньому видно, он я, бачите, всім привіт. Дивіться, таке враження, що він облізе через якийсь там п'ятий раз носки. 1699, мені не подобається тканина, вона буде парити. Ну, а з іншого боку, м'якенька і легко відглажується. В принципі, такий спортшик. На таких вірьовочках йдуть штани, тут резинка, комфорт, все комфортно, ніде нічого не давить. Ось так воно виглядає. Штани 999. Донизу якби йдуть завужені. Це в кого такі, знаєте, от широкі бедра.
І якщо там дискомфорт в брюках, да, якихось із такої тканини чи в джинсах, такий варіант дуже класний. Єдине, що тканина якась мені не дуже подобається. І ось це ось. І цей піджак 1700, і це скільки? 1200 виходить, що ось такий костюм. Ну, він симпатичний, колір дуже гарний. Коричневий, який сюди підійде, світло-коричнева сумочка ось така. Думаю, що... Да, два відтіночка, ось як гарно, да, поєднуються. До речі, зараз мода на запах. Ось такий піджак можна просто або підперізати ремнем, або ж зробити запахом, взяти, наприклад, оверсайз, да, ну, тобто на розмір, не оверсайз, взяти, наприклад, піджак на розмір більший від вашого, його підперезати отак, і буде дуже стильно. Ну, це додасть якогось нескучності, додасть якоїсь родзинки. Нове взуття в резерв літнє. Так, попереджаю, дуже важкі. От хто не боїться таскати на своїх ногах ось такі кайдани, то, будь ласка, дизайн непоганий, такий спорт якийсь, знову ж таки, але важкі. Тому рекомендувати такі черевики я не буду. Класика, сірі брюки, класичні, навіть стрілки є. Угу. Є для ремінця, продумане місце для ремінця, 1399, такі ось брючки. Ой, які цікаві, дивіться, що це за тканинка, давайте подивимося, вона така тонесенька, тонесенький трикотаж, дивіться, просвічується моя рука. Склад тканини мені цікавий. Так, друзі, а себе я вже і відвикла дуже показувати в кадрі. Ось так виглядає сьогодні магазин. Людей небагато, точніше дуже мало. Це після обід, сьогодні в нас середа. Дивимося склад тканини. Це дуже крутий склад, це віскоза, це шерсть, точніше вовна, да? Вул. Це 5% еластану, це дуже крутий склад. І тепло в ній, і буде і не холодно, і не жарко. За 600 гривень подобається. Дивіться, ще є темно-сірий, ось такий меланжевий навіть. Ой, класно, мені подобається такий стиль, ось такий виріз кругленький. Все акуратно, знаєте, от, ай, підкреслює фігуру. І от такий ось є, дивіться, жовтий ніби, блідо-жовтий. Ну що ж, до чого? До, наприклад, ану з цими штанями зараз прикинемо. Ось так можна, бачите? І зверху піджачок. Обов'язково щось подивлюся наступного разу. Зараз уже треба йти, мені час підгорає. 1399. Справи мене, друзі, великі чекають. Який цікавий лук на літо.